Вам, що ви завітали цей святковий день. Хотілося би побажати нашій державі всього найкращого, щоб ми були такими сильними, як ми стали останнім часом, щоб все в нас склалося, і щоб наші воїни якомога менше гинули, щоб нас накінець-то наступив мир і порядок в фінансовому плані в нашій державі. Трішечки Олександр сказав за те, що ми змінили. Значить, запитання до людини, яка виростила цей високий урожай по теперішнім міркам, по всім гібридам, ми задамо на полі безпосередньо. Будемо запитувати по технології, по обробці землі, по насінню, по густоті, по всьому. По захисту рослин цього поля вони наймали компанію. І консалтингова компанія виступить трішечки пізніше. Вони будуть розповідати про те, як вони захищали. Агроном дуже професійний в господарстві, дуже професійний, але все-таки вони вирішили, що погляд з сторони – це великий плюс все-таки, і вони не прогадали. Вони захистили урожай, урожайність дуже висока. Перед тим, як розпочинати співпрацю, ми спілкувалися з приводу отримання великих цибулин для чистки, для відправлення до Великобританії. В них є можливості реалізовувати. Тому ми підібрали спеціально ті гібриди, які ви побачите. Дуже потенційні, великі цибулини. А зараз я коротенько хотів би пройтися по нашому асортименту, що ж ми маємо, крім того, що ви побачите в полі, що буде знаходитися. Тут американські цибулі. Ми тільки що дискутували на дворі, що вегетаційний період 95 днів. Такі цибулі, виходить, в наших кліматичних умовах, вони виходить трішечки пізніші за самі ранні, за утрогані. Але при цьому вони мають всі властивості цибулі для зберігання. Достатньо, дивіться, сухих речовин, потужну високу врожайність і при тому короткий вегетаційний період. В нашій лінійці гібридів ми спеціально презентуємо вам, що, наприклад, гібриди з коротшим вегетаційним періодом ви можете відкласти на пізніший посів. Вони також встигають, також виходить. Значить, гібрид Шерман – це новинка. Керівник господарства «Юхагропереробка» Юрій ось сидить, випробував в цьому році цей гібрид. Себе показав він непогано. Значить, в таких важких умовах. Так, Юрій? Що можна сказати? Що? Перо сохранилось повністю, ідеально. Перо положив перо із асортименту. Не пухло. Потужний восковий налід. Кількість листа більша, ніж в інших цибулинах. Встиг розкачатися за цей короткий період. Все-таки так? Встиг розкачатися і все. От ви чуєте практичний досвід випробування, використання. Будь ласка, гібрид комерційний в нашій лінійці. Зверніть на нього увагу. Раніше ми, коли ви пам'ятаєте, займалися потужно цибулею сіянкою, ми завозили також і цей гібрид виді сівка сіянки. Катінка, іспанський тип. Одразу переходимо не на змішаний варіант, а на противоположності, вибачайте за русизм. Тут же вегетаційний період цих цибуль більший, 120-125 днів. Дивіться, навіть перша лусочка зберігається. Навіть перша лусочка. Прекрасно одітий, ви в цьому переконаєтесь, якщо він дійшов до цієї стадії сьогодні на полі. Подивіться кількість всередині кілець. Це означає, що все-таки листовий апарат зберігся. Як Деніс буде розповідати свою презентацію, залежність листового апарату і цибулі на її лежкість, на її товарній якості в перспективі. Значить, прекрасний колір цибулі, прекрасна форма цибулі. Будь ласка, зверніть увагу, іспанський тип. Якщо його зрівнювати з конкурентами, то він все-таки навіть якщо зберігає першу цю чешую,
він, мабуть, чимось схожий на Пандеру, на компанії Bayer. Але все-таки в нього є відмінність, що він дуже добре одітий. Компанія Bayer також розпочала свою роботу дуже продуктивно. Ми завершаємо проекти по цибулі сортовій і переходимо на гібридні цибулі. Все-таки гібридні цибулі більш стійкі до зеленої жилки всередині, білі цибулі, до зеленої жилки, коли ви щищаєте верхню, чим сортові цибулі. Будь ласка, цибуля, але для реалізації дуже добре розкачується, висока урожайність. Генетично закладено, що білі цибулі найурожайніші з усіх. І це генетично закладено. Тобто у вас в полі по-любому буде цибуля найбільш урожайна – це біла, менш урожайна – червона. Червоні цибулі більш схиляються до цибуль американського типу, які трішечки важче розкачати. Білі цибулі розкачуються дуже легко і не проблемно отримати урожайність 80-90 тонн. Але проблема зберігання і пінкрута, тобто гнилі розовий, яка формує навіть раніше була думка, що це формується, що це пігмент природній, червона лусочка зверху. Але насправді це хвороба, це проблема, яка або може повпливати якось при зберіганні на цибулю, лопну розтріску, донце цибулі може розтріскатись. Або все-таки, якщо вона не сильно вражена, вона зберігається і нормально у вас може розберігатися якийсь період. Будь ласка, цибуля не для довгого зберігання, white leaf. Айсперл. Це цибуля, от ви бачите, краєшок зацепило, розовий. Це не пігмент. Це не пігмент білих цибуль. Це проблема тепер дуже сучасна, дуже, дуже велика. Це все-таки було, ця хвороба, мабуть, останні десь 3 роки розвивається. Так суттєво. І ви можете побачити, якщо є проблема з цибулею, якщо вона стоячи засихає, якщо вона не лягає, якщо вона застопорилася на якійсь стадії розвитку, то часто ви вириваєте рослину і бачите там проблеми з кореневою системою, а особливо з пінкрутом. Значить, цибуля для зберігання сухих речовин до 10%, можна сказати, до 10%, тому що все-таки це біла цибуля. В ній менше сухих речовин. Але все-таки її можна більше і краще зберігати, як інші аналоги цибулі. І трішечки довший вегетаційний період. Red Room. Сама темна, ми покажемо лише одну нашу цибулю з такою, значить, червоного типу. Ми маємо кілька сортів. Але я знаю, що кілька господарств, які тут присутні, використали ці сорти, вже час сортів все-таки проходить. Да, вони потім виповнюються, вони набирають колір, але це все не одночасно. Вони різні. Вони різні за структурою кольору всередині, вони різні за дозріванням, вони різні за товщиною шейки сорта. Все-таки ми рекомендуємо вам звернути увагу на саму темну лінійку цибуль компанії Bayer, це Red Room. Дуже темний колір і практично з поля йде вся повністю виповнена до самої середини червоним кольором. Інколи зустрічаються тільки там невеликий відсоток екземплярів, які зустрічаються, що вони не виповнені. Сорт, але білої цибулі. Озима. Дуже багато фермерських господарств останнім часом звертаються до варіантів кольорових цибуль. Білої, червоної, але отримання в ранні сроки. В зв'язку з тим, що насіння білої, червоної дуже дороге, ми робимо промоушен по вирощуванню розсадної цибулі. Розсадна цибуля вирощується в звичайній капустній касеті, міститься десь 3-4 рослини, людям говорите, що всіяли 4 в одну ячеєчку, виходить десь 3-3 в результаті, тобто десь до 3. І ці цибулі виходять раніше на ринок, і вони завжди мають ціну кожного року, червона і біла цибуля раніше,
має завжди ціну і не має проблем з реалізацією. Того багато компаній піарить білі цибулі для озимого посіву. Будь ласка, цибуля для озимого посіву, зверніть увагу. Дербі, наш ранній гібрид. Ми написали правильно вегетаційний період, 85-90 днів. Все-таки раніше можливо отримати тільки озимі цибулі, які роблять промоушен як ранні. Що можна сказати? Як він докачався, Юрій? Може ви доповните? У вас було трошечки дербі? Докачався, звісно, маса луковиці, було 100 грам в середньому. Угу. Він приїхав конкурентом. Якоби озимим. Якоби озимим. Не хватає каски чешуї. Угу. По урожайності. 77 тонн. Получили, так? І по ранній спілості, наскільки він проіграв якоби озимим? 5 днів. 5 днів. П'ять днів. Все-таки, а коли був посів? Посів був в першій декаді марта. А, тобто вірану все-таки встигли, все нормально. П'ять днів, все-таки урожайність, цибуля докачалася, вона навіть при п'яти листках вже швидко формувала цибулинку. Потім була якась зупинка, потім він знову докачався. В зв'язку з тим, що він пізніше трошки докачався, що нестандартна була весна, багато опадів, прохолодно. Ми зробили калькуляцію опадів за 2 місяці, з 15 квітня по 17 червня випало 151 мм опадів в Одеській області. 151 це півріччя, це за півроку, скільки викладає. І порахували, скільки це днів, це 35 днів за 62 дні. Тобто у нас були опади стільки, як в Великобританії, 180 днів в році, кожен другий день був дощ. В зв'язку з тим люди працювали гербіцидами. В зв'язку з тим по мокрій землі профілактичними фунгіцидами були дійсно проблеми. Ну, я думаю, що все-таки були більше проблеми з обробками. Цибуля витримувала удари гербіцидні, але потім, як вияснилося, де її менше обробляли, де десь якісь заплави були, де якісь мокрі участки, де трактор не заходив, вона краще пережила, зберегла довше листовий апарат. Рік дуже нетиповий. Так що той ажіотаж, який зараз з'являється на цибулю, ми вчора спілкувалися, аналізували з фермерами з Одеської області, то все-таки, мабуть, він і такий збережеться тенденція. Багато мас-медіа публікують, що все-таки це ажіотаж посередники роблять, але дивлячись на ситуацію і на урожайність 40-45 до 50 тонн максимум, і при тому цибулі, яка просто стоячи засихала, то можна зробити висновок, що цибуля і буде рости, і буде, і буде. Дербі, 77 тонн в заліку, будь ласка, Сідона. Це от Сідона Вадима Цапа з Миколаївської області, господарство 350 гектарів. Вирощували також з Сідоном цибульку при густоті, Вадим, 1 200 000. Мільйон 200 цибуля була вся стандартна, стандартного розміру. Із цього участка, туди ми робили фотографії, господарство взяло 558 тонн з 6 гектарів. Правильно, Вадим? 558 тонн з 6 гектарів. От така була урожайність, тобто густоту витримує. Подивіться на листовий апарат, він витягнувся за рахунок того, що була густота, але цибулька докачалася, вона була вся стандартна, нормальна. Це знімав, де сілка по сілці вже? Так, так, так. А ще ж був варіант такий цікавий, що Сідона цибуля взагалі типу змішаного, і за рахунок того, що вегетаційний період не сильно довгий, що ви можете втримати, вам не потрібно втримувати ще додаткових 2 неділі її, коли вона ще докачується. У Вадима був досвід, що вони що зробили? Дощ пройшов, ми пересіяли дві машини, і вийшло машину не пропали. Получилось десь 16 строчечок у вас. Получилось десь 16 строчечок, і такий був, і густота десь 1 600 мм, так? Удобрення руками підсипали, тому що видно було, що не вистачало того питання, яке було обще, підсипали. І на цьому участку яке урожай? Ну, на цьому... 100, на тому...
ну, там за 110 кіло. Ну, але ми говоримо навіть не про те, що це система. Не потрібно так робити, такі густоту. Ми говоримо, що вона видержала густоту. Вона качнулася все-таки. Вона була сплошною. Да, просто була сплошна. Манас. Стандартна наша, стандартний наш хід продажів. Не такий потужний, як Сідона, але для довшого зберігання все-таки. Цибуля для довшого зберігання має кількість сухих речовин більшу, ніж Сідона. Менше, якщо, наприклад, Сідона докачується навіть коли ви перестали поливати, в неї настільки потужна коренева система, що вона докачується і докачується. Що навіть, як говорять, утворюється зв'язочка знизу. Десь лопає, десь роздівається, то вона все-таки більш стандартна. Ви отримуєте 70 тонн цибулі, яка росте всього лише після сходів 100-105 днів. Прекрасний варіант для довгого зберігання. Будь ласка. Все, дякую за увагу. Зараз презентація буде Деніса Новака, директор компанії Bayer Хорватія, кандидат наук, працював в свій час в Інституті захисту рослин європейському. Людина з великим досвідом, не тільки з теоретичним, а й практичним. І дуже цікава презентація, будь ласка, ми її запросили, щоб ви подивилися на особливості вирощування цибуль і як на них впливає кількість листового апарату, кількість поливів. Будь ласка, Деніс Новак. Okay. I will speak in English. I understand a little bit the Ukraine, and you can understand my language too, but not at all. Я розумію трошки ваш, трішечки вашу мову, ви трішечки наші мови схожі. Ви розумієте трішечки те, що я можу сказати, але я буду говорити на англійській. Yeah. First of all, I want to thank to Bayer Ukraine team and you are coming. Bayer Ukraine team to invite me here. Дякую, дякую компанії Bayer Ukraine, що запросили мене сюди, і дякую вам, що ви приїхали послухати. The second, I want to congratulate your holiday, Independence Day. And I wish, I hope, and I believe, next time we meet each other, we will meet each other in a free, complete, bordering size Ukraine. Glory to Ukraine. Хотілося б привітати вас з цим прекрасним святом, з Днем Незалежності. Спасибо. Okay. Now, I will tell you a little bit about my experience. I am in Bayer already 17 years. 17 років в Bayer працюю. And I have some theoretical, but also some experimental knowledge. Теоретичний, так і експериментальний, практичний досвід. Please go further. That we can sell, you can sell more onion, we can sell more onion seeds. The consumer has to eat more onion. Ми можемо продавати вам більше насіння, і потребитель буде його більше споживати. That is the sample, that is daughter of our, one of the biggest grower, which daughter eat onion as an apple. Це наша, це донька нашого великого клієнта, який вирощує цибулю, але донька їсть цибулю як яблуко. Put the film, yeah. Click. No. Sorry? Down. Sorry? How it works? How it works. How it works. Yeah. She is almost dying. Вона майже помирає. But she continue eat the onion. Але продовжує їсти. But continue. And that is the recipe, how we can produce more and how we can sell more. Teach your daughter or your sons to eat more. Це рецепт, як нам продавати більше насіння, вам більше його виробляти, як продукції. Okay.
I will stay here. I remove a little bit. I like always stay in the front of but now it's a little bit narrow room. That is area where I'm working. Bay of Croatia is a small country, you know, I suppose, in the north, east, southeast. Це територія, на якій я працюю. And we now have an influence on all those countries: Serbia, Bosnia, Slovenia, Bulgaria, Greece, Macedonia, Montenegro, Kosovo, Albania, and Cyprus. Ви чули, ці всі країни, вони також супроводжують там продажі? Hungary is from this season. You can see the size of territory is almost same as Ukraine at all. Всі ці країни, ви бачите по території, можливо, десь схожі чимось на Україну. But we are much more south. Але ми набагато на південь. There is Crimea on the right. Справа Крим. Up. Yeah. You can make the line. Go. Our production of onion is not so huge as I saw you have. But 6,000 hectares from seeds, from spring sowing. Ми продаємо не такі величезні об'єми, як продаються в Україні, але ми продаємо 6000 гектарів цибулі весняної. In spring sowing. Yeah. Spring. And from sets 12,000 hectares. Sets onion. Sets. From sets. Ага. І 12000 гектар з цибулі сірки. I listen presentation of Roman before, and I recognize you use absolutely different varieties than we use on the south. Ви взагалі, я чув презентацію попередню і бачу, що ви використовуєте різні гібриди на півдні, які ми не використовуємо. For us, you can see Manas is on the fourth place. Manas it is almost gone from the assortment. Майже покидає асортимент. We use at most Legend and now Crockett. Crockett is the new one. And those three varieties, Crockett, Legend and Mountains, are more Spanish blooded onion. І ми перейшли до того варіанту, що вирощуємо більше іспанські типи цибулі. Manas is combination of American and Spanish. From America it gets better skin on leaves. Long storability, but smaller size. On Spanish blood, onion gets better roots because it's grown in Spain in very hot, dry condition. І різниці ви можете бачити, тому що все-таки манас не так розкачується, тому що американо-іспанський тип менший потенціал, ніж іспанський. Центральне місце, будь ласка. And with this assortment, we keep 70% of market share. So we sell around 4,000 hectares of onion seeds in our region. Компанія хорватська продає приблизно 4000 гектарів, тобто 70% від асортименту. Our winter onion is also very important for us, autumn sowing onion, where we use more and more hybrids, Element and Bridger, which is extremely expensive, but much more earlier and much more yielding. Але також використовуємо і сіємо гектари в озимої цибулі. Ви бачите, 1400 гектарів, але останнім часом також переходимо на все-таки на вирощування більше гібридів. You can move. I believe you saw this many times. Yep. That is the growth stage of onion, but according that I will follow my following slides where you will be maybe introduce something new, what I believe you know, but we will repeat something and add something. Я знаю, що ви бачили цей момент в полі багато разів, але я це показав спеціально слайд для того, щоб ви могли якось зв'язати зі слідуючими моментами, що я буду розповідати. Yeah, now I have to go there just to show on the map what is what, otherwise it will be... Я зараз повинен показати вам на цій діаграмі, що є що.
Зрозумієте? That is, you know that onion in optimum growing has to have 14 leaves from the beginning to the end. Що від самого початку до кінця розвитку цибулі, цибуля повинна мати 14 листів. It starts with cotyledon, first flag, but cotyledon after the second leaves, just beginning of germination of third leaves, died. Cotyledon. And he died. Ви бачите, що жовтим це позначене колінце, яке відмирає до моменту утворення розвитку третього листочка цибулі. On the end of season, you cannot count 14 leaves on the onion. Ви не можете порахувати 14 листів. Because first leaf, second leaf, third leaf, and fourth leaф died before the last one growing. Вмирають до того моменту, поки останній починає рости, стартує. I will tell you our experience. It is completely different, maybe, than yours. Я вам скажу свій досвід. Можливо, він інший, але все-таки це ж розвиток. I was in Ukraine 10 years ago, also in Odessa region, but more west. В Одеському регіоні. I saw your way of growing onion, a lot of drip irrigation, and I saw your climate. Я бачив ваш клімат, я бачив технологію посіву і розвитку. Our climate is similar, very hot, but less wet. We have more dry climate, 35, but less moisture. Ми маємо таку ж саму температуру приблизно, як у вас, але все-таки менше вологі. Because of that, we have to use Spanish blood onion with strong root system. Тому ми повинні просто використовувати іспанський тип цибулі. And now you can see for our circumstances, sowing date is somewhere in March. It can be in February, but it can be also in April. The last date of sowing is 10th of April. У нас нормально технологія посіву – це кінцевий термін посіву – це 10 квітня. And кінцевий. If you see this diagram, you can see that I mark May and June. Якщо ви подивитесь на цю діаграму, ви побачите, що в травні і червні я відзначив. In our circumstances, I believe same as you, July is the hottest month. In the summer. Yeah, it's correct. But at most of leaves grows in May and June. Ми знаємо, що липень місяць найбільш екстремальний по високим температурам, але більше особливий і важливий період для розвитку листового апарату це травень і червень. In July only one the last leaf. І ви бачите, що тільки в липні останній листок стартує на рослині. Now the climate is also changing. Before in May was warm but not hot. In June was very warm but a lot of rain. But last 5-6 seasons in South Croatia, in Greece, in Bulgaria, the June is the hottest month. І ви знаєте, що клімат зараз змінюється. В червні жарко, не настільки ще жарко, як в червні, в травні, вибачаюся. А в червні оці зміни пішли, що дуже екстремально високі температури. So in May we have optimal circumstances. Ми маємо оптимальні можливості для росту в травні. But in May. В травні. Травень апрель for us. Yeah. In June and in червні you have the worst situation. Найгіршу ситуацію. Because it's very hot. A lot of leaves is developing in this period. Тому що повинно бути розвиток листового апарату якраз цей період. And we have to ensure good harvest, a lot of yield and quality of onion. We have to take a lot of care for June. І якраз місяць червень
є самим основним і особливим для того, щоб отримати цей вуглевидні зберігання високої якості. Next to two leaves, each color show the leaves. Start here and die here. Ви бачите, that is clear. Як листок, і кожен слідуючий листок, його стадії розвитку. This line. Ця лінія is bulb diameter. The size of це bulb. Діаметр, how the bulb is growing. Оця лінія. So it is visible that when is the peak, the top of growing of leaves, the bulb is still small. І ви бачите, що якраз в момент піка розвитку листового апарату по діаграмі цибуля ще дуже маленька. When the leaves almost died, the коли bulb листок майже вмер, цибулина якраз сформувалася. Because of that, if you harvest a little bit later, you will get much bigger size, much more yield, but less quality, less skin. Якщо ви будете збирати далі, чим ця діаграма заходить, то ви будете отримувати більший урожай, але меншої якості. It is logical, because you lost the leaves, the bulb is there, root is in the soil, root sucked the water and the feed, воду. And it grows, but not spent, no leaves, it cannot spend. Доростати. But if you see, maybe today we will see on the field, on the trial field, the bulb of onion, when you turn back on the side of roots, якщо ви подивитеся сьогодні, навіть вирвете кореневу систему. When the onion is overmatured, it is splitted the skin on the root side. It means that it grows, still grows, but skin cannot follow it. І ви бачите, що цибуля ще продовжує доростати, але кожура вже лопнула знизу біля кореневої системи. All this is connected with how many. Все це продовження цієї картинки, коли ви бачите, як кількість листового апарату пов'язана безпосередньо з кількістю і якістю цибулі. Yeah. This one has 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, maximum 8 leaves. Тут на цій цибулі this onion in field produce only 8 or 9 leaves. It means it can be bigger. It can be bigger, but це максимум, very це максимум water... цієї цибулі, максимум її потенціал. Yeah. Тому що чешуя набагато збільшилась, але більшого від неї очікувати вже немає куди. Yeah. The tissues are very big, full of water, and quality of this onion is rubbish. І навіть якщо це гібрид для зберігання, все одно кількість і товщина оцих лусок, які наповнені водою, вони вже впливають на якість, зберігання. You have to use it, or sell it, or eat it one month. Максимум один місяць або трошечки більше таку цибулю можна зажати. It happened a lot with overwintering onion, because overwintering onion has short period for growing and producing the leaves. Часто дуже трапляється за зимою цибулею, ви можете подивитися, тому що період для розвитку дуже короткий. But also with early onion for spring sowing, or bad condition for spring sowing. Або ранню цибулю нормально посіяли, або погану цибулю для пізнього використання, поганої якості. That is better solution. It is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тут аж 11. Це кращий варіант. And this is the best solution 14. Це very narrow, very дуже тонка лузочка. For us as a consumer, this onion is better. For us as a consumer, but for grower, for supermarket, for trader, for store, this onion is the best. Набагато кращий самий перший варіант для нас як для споживача, але для нас як для фермерів, як для виробників, як для продавців, найкращий варіант там де 14. Краща якість, краще зберігання. Little bit I will add to my presentation. I didn't thinking about that before, but now I see one center, single center and two or three centers of onion. What it means? Ви бачите, що інколи в цибулі або один центр проявляється, або кілька. Що це значить?
I don't know your market, but for our market, that is now almost demand of supermarket. You understand? Yeah, yeah. So we have to produce and sell almost 100% of this onion. Ми повинні в наших супермаркетах ріжуть цибулю відділ якості і перевіряють, що ми повинні мати цибулю все-таки з одним центром. It hasn't any influence on quality, storability or anything. It is just a fashion. West Europe, they look for the size, the shape. They look the any detail to make more complicated life of producer, life of seed companies, etc. Ви знаєте, що в Західній Європі продумують більше проблем для до якості, претензії до якості, чим в інших країнах. This onion, that is more American, Italian blood, this is more Spanish blood. Більш американська, італіянська кров, якщо от ви бачите, там де 14 лусочок. This easily explain you why the difference in price of seeds of Spanish onion is much higher than American and Italian. Тому ви тепер розумієте, чому прайс на насіння вищий на іспанський тип цибулі, тому що все-таки якість. Because when you collect the seeds from one stem and from three stems, you can get much more seeds from this bull than from Spanish one. Тому що коли ви almost three times more. Це все пов'язано з виробництвом насіння. Легше отримати три початки або два початки на цибулі з американською кров'ю, це дешевше, більше насіння для виробників, для селекціонерів, чим з іспанською всього лише один. And that is a rule for all seed companies all around the world. І це правило всіх насінневих компаній. Because Spanish onion is much harder, difficult to produce than. Тому що іспанський тип цибулі набагато тяжче, важче робити виробництво насіння. Irrigation of onion. Nice. Little bit Adriatic Sea. I am from Mediterranean. And the onion, just to that we know the topic. Yeah. Topic is not here, sorry. Topic is onion. Go. Again, the same picture, same diagram, but now we are talking about irrigation. Ви бачите цю саму картинку з цими самими листовими апаратами, з утвореннями цибулин моменту, але вже з системою поливу. For us. That is absolutely not copy-paste for your system, but maybe звичайно, some details. Я не можу рекомендувати безпосередньо для вашого регіону, але ми все-таки знаходимося плюс-мінус в однакових можливостях. Будь ласка, подивіться, що буде. Listen my story, and then you can thinking about leaves, about weather condition, and connect it with irrigation. І от послухавши мою історію, ви побачите комбінацію між кількістю листового апарату, поливами, як впливається на якість зберігання. For us, the most important period for irrigation is after the little bit few days before sowing and after sowing. In our circumstances, almost nobody use drip irrigation. They use sprinklers or wings or typhoons or pivot system. But їхні технології вирощування цибулі взагалі кілька тільки варіантів є з використанням кілька невеликої кількості процент з використанням системи капельного зрошення. Нормально вони використовують спринклер систему і полив дощування. So in the beginning of season after the sowing, we have to irrigate every 3 days to eliminate the crust on the soil. Ми повинні кожних 3 дні проводити полив. Yeah, with 25 millimeters water every third day. 25 мм води кожних 3 дні. After the onion produce full third leaves,
коли цибуля, коли на цибулі виросло три справжніх листка, we stop irrigation for half month, 20 days, 25 days, depend of season. На 15-20 днів залежить від сезону. That is because of that we escape the lazy roots. We call that lazy root. Ми таким чином уходимо від лінивої кореневої системи. If you give the water to plant and the excellent circumstances, they will grow just to the leaf. Produce the leaf fast. Якщо будете просто давати постійно не змінювати систему поливу, то просто буде все впливати на листовий апарат. Листок буде гарний рости і дуже швидко. And then roots will be in very short level of soil. Тоді коренева система буде дуже в маленькому слої поверхні. That will not be problem if this climate will constantly follow all those other months. So if temperature will be 20, 25, enough moisture, then we can prolong irrigation. But after May becomes June, very hot, dry. July, very hot, dry. August, very hot, dry. Але ми відчуваємо, до якого моменту можна не поливати цибулю, щоб вона формувала гарну кореневу систему. Тільки погода нам показує по фізіології цибулі, що вже час. And if we produce lazy, short roots, even with drip irrigation, I believe, later on in those months, the root cannot absorb in water enough to feed the leaf. Якщо ви утворите, як вони називають, ліниву кореневу систему, то в періоді формування цибулі, це в кінці червня, на початку липня, ви будете недостатньо цибуля мати енергії для того, щоб втягувати поживні елементи і накачати цибулину так, як потрібно, з тою швидкістю, якою потрібно. Завдяки тому, що Славка дуже коренева система. Because roots has to have enough volume to collect enough water for producing a lot of leaves. Вони повинні, коренева система повинна просягнути настільки глибоко, щоб збирати і вологу, і поживні елементи для формування цибулі. That is the same recipe as carrot growers use for carrot. І це схожа дуже система для при вирощуванні моркви. After the germination of carrot, they live without water, that carrot після look того, for the water deeper, that you система. Have stretched carrot root later так, on. Так же ж ви знаєте, що на моркві. Після того, як ви отримали всходи, ви зупиняєте полив, щоб корінчик проходив якомога глибше і формувався рівний і хорошої високої якості. On that way, we ensure with strong root system that in June the plant of onion will have strong to produce all other seven leaves. І ми робимо, ми забезпечуємо цибулю таким чином, таким стресом, таким довгим неполивом тим, що коли почнемо підживлення і полив, додаткове утворення семи листів. Ми страхуємося таким чином. Also, it is very important to produce good skin. Bayo and other seed companies always have a negotiation with farmers, with you, that some variety has skin, some variety hasn't skin. In our opinion and our experience, some variety has better or worse skin, but all varieties have skin. Ви знаєте, що це також впливає на момент утворення чешуї. І немає всіх компаній таких поганих цибуль, які взагалі не держать. Є чуть-чуть гірше, є чуть-чуть краще, але в основному правильно вирощена цибуля, у всіх якісна кожура. The skin is made from last five leaves in a stage of growing. Skin can be made from fifth leaves. Якість кожури починає формуватися в розвитку останніх п'яти листків цибулі. So, if you have 11 leaves on the end of season, you can only have two leaves of skin, two layers of skin, because from 9, 10, 11.
ви будете мати тільки всього лиш двічі шиї при 11 листах. If you have full 14, якщо ви мали 14, then you can have 5 layers of skin in store. Тоді ви будете мати можливість зберігання 5 чешуй запаса, 5 чешуй. After that, last week in May we start irrigating, but it can be also beginning of June, depend of season. Some season is different. You cannot. Знову поливами розпочинаємо. From third leaves until sixth leaves, three leaves we stay without irrigation. Три листа ми чекаємо, що цибуля виросте, дасть без поливів взагалі. З трьох листків до шести ми чекаємо. І поливи знову відновлюємо в кінці травня або на початку червня. After that, start to add water once per week or two times per week, in total 75 millimeters per week. One per week. Once or two times. Інколи вони поливають два рази, але нормально, так як написано, 75 міліметрів вологи на недільку. На недільку. На неділю. На недільку. На неділю. На второго. Це лайка сон. Лайка? Лайка Russian сон. Ми поняли, що температура. Ви вже зверніте, при 37-40 градусах, такий полив, це можна одразу її запахати. Discussion about even 37 degrees. Because in Croatia probably not so big. Temperature? Yeah. The Croatia temperature is higher than here. Ми маємо більшу температуру. 35-37. Вони мають більшу температуру. Він розповідає про те, як ви можете використовувати цей варіант на системі зрошення краплинного. But we produce good root here, and later on, with this amount of water, the plant has enough root volume to take this. Otherwise, you can add 150 with low roots, and roots can suck only 20, 30, 50% of water. Звичайно, якби ви поливали в той період між третім і шостим листком, то навіть без 150 мм на тиждень не вистачало б для поливу достатнього цієї цибулі. Okay, after that, in end of July, last week of July, we start of irrigation. Остання неділя липня ми перестаємо поливати. For quality of onion blue. Сразу вопрос наводящий. От третьего до шестого листа времени сколько проходит у нас? How many times? It is 20 days. 20 дней. 20 дней. До жаркого періоду. Це не то, що він сказав такий рецепт, що чітко там. Ні, ну 15 днів. А що, да, ощущення. We can have maybe naturally rain. But then we prolong a little bit on 25 days. Okay, then we stop with irrigation because of quality of onion. Ми перестаємо поливати в кінці липня, тому що якість. Ми хочемо якісну цибулю для зберігання. Our yield is never 100 tons. Наше урожайність ніколи не висягає 100 тонн. Per hectare, never. Ніколи. Because the capacity of Spanish onion, Sedona is sample of this, but the capacity is 100,000 tons, but quality cannot be good in 100,000 tons. Ми розуміємо, що при урожайності до 100 тонн, біля 100 тонн, ми не отримуємо тієї якості продукції. Our average yield is 60-70 tons per hectare packed in a net. Netto product. Ми пакуємо цибулю і взагалі зупиняємо і отримуємо з урожайністю 60-70 тонн. Ми самі на це йдемо спеціально. Size 5-7. Розмір між 5-7. If you continue the irrigation, then you produce bigger bulb. Якщо ви, звичайно, продовжите полив, ви отримуєте більше. 10-15 percentage higher yield than if you start. Ви отримуєте додатково 10-15%. And our grower also use that for quantity of onion, which is possible to sell immediately.
наші виробники також використовують таку систему, таку схему, дополивають, але для того, щоб зразу цю цибулю продати. Even when the leaves fall down and it's almost died on and dry on the soil, they continue irrigate because root is in the soil. Цибуля майже засохла, лягла майже засохла, але вони продовжують поливати для отримання більше. And the bulbs becomes bigger, skin is broken, but але, for the first month it is sellable. Але це спеціальна цибуля для буквально першого місяця, для одного місяця реалізації. But what is going to store for short, medium or long store, it is start to irrigate here. Але як цибуля має йти на довге зберігання, вони спеціально зупиняють полив, отримавши стандартний розмір і якість цибулі в перспективі. Only with this that you stop irrigate here, you can get good skin. Тільки якщо в кінці липня ви перестанете полив, Otherwise it is not possible. No one variety from any seed company, doesn't matter Bayer, Bayer, all немає значення якої компанії, ви не получите якісної чешуї. Yeah. Now a little bit about fertilization with nitrogen. Азотне живлення. The nitrogen is color green. This. Азот ви бачите зелений колір. For on this slide, just follow this green line. Ви бачите зелена лінія, це азот. On this line is week after germination. That means here is germination. 2 weeks after, 4 weeks after, 14. От ви бачите, 6-8 – це тижнів після всходів. Червона лінія. And here is recipe how we use nitrogen for our production. Це кількість азоту, яку ми використовуємо для отримання нашої продукції. One third, little bit more, we give together with sowing or a little bit earlier. It's activity unit. It's 50-60. Yeah, 60 active ingredient. Це по діючій речовині 50-60 посів. It is because of again developing of root. Це тільки для того, щоб для розвитку коренної системи. In 6-8 week after germination, we add additionally 70 to 90 kilogram pure azot on a hectare. And it is because of developing of leaves, because you know, you remember this slide before, leaves are at most active to growing in this period. Якраз найактивніший ми даємо азот в слідуючий раз, 6-8 неділя після всходів, якраз в той найактивніший момент, коли ви бачили найбільший пік розвитку листового апарату, розпочинається. And also reasonable feed the bulbs, reasonable. І також це резонно є для перспективи, для розвитку цибулин. If we want to overproduce the onion, then we can use more azot, but then again the quality goes down. Якщо ми використаємо більше азоту, то звичайно ми отримаємо проблеми потім з якістю цибулі. Азот, nitrogen, is very important element for onion. But also the biggest risk, I believe, also in your production. Це найпотрібніший елемент для розвитку цибулі, але й найризикований момент використання якраз цього азоту. With other elements, you cannot make mistake. Or mistakes are smaller. Ви практично не можете допустити помилки. А з азотом можна. If you use overdose. Якщо with less dose, більше, you can make a problem. Якщо більше або менше. Це but with nitrogen, if you use more, you make more damage than if you don't use it. І навіть якщо ви використаєте більше азоту в технології, то ви будете мати більше проблем, чим ви б його не використовували взагалі. If you use after the 10th week, after germination, again nitrogen, or more nitrogen than it is, then you have late vegetation, prolonged vegetation. Якщо ми використаємо в 10-му тижні, 12-му, ми
ми отримуємо протягнемо період, отримуємо в залежності від гібриду м'яку цибулину, less dry meat, менше сухих речовин, and much more peronospora diseases alternaria, and new diseases will occur that. І проблема з хворобами. Okay, Fuller. The next is phosphorus. Phosphor, how you call the phosphor? Phosphor, phosphor. Same phosphor. Phosphor is in a red line. You see the plant of onion need phosphorus at least. But that means not nothing. Ви бачите, червона лінія – це фосфор. Це фосфор, який потрібен рослині. All amount of phosphor, 80 to 100 kilos pure phosphor per hectare, we use pre-planting. Ми використовуємо 80-100 кілограм діючої речовини до посів. Because phosphor is very slow. Ну, тому що ви знаєте, що фосфор element, we have to add it half year before to be using later on. Ми використовуємо як ви, мабуть, півроку до цього, до посів. That we have phosphor enough here in this period, we have to add phosphor. Later on, no sense to add phosphor except from a leaf fertilizer. Mm-hmm. On a leaf, liquid fertilizer on a leaf. Пізніший момент немає сенсу взагалі вносити фосфор, тільки якщо ви не вносите його по листовому апарату. Phosphor is very important to developing of roots. So if you have phosphor here, якщо ми говоримо фосфор, то це ми всі знаємо коренева система. Increase the yield and better stability. Краще зберігання і збільшує врожайність. On the end potassium or kali. Kali. Kali is this pink color. Violet. Ви бачите фіолетовий колір, калій позначений. You see that we need, onion need kali at most, much more than nitrogen. Ви бачите, що калію потребує цибуля більше, ніж азоту. Again, in this period, when the leaves is growing, when the bulb start blooming. Бачите, в який період? Якраз цей період активний утворення листового апарату доростання оцих листків, самий пік. І плюс утворення тільки початок формування цибулини. We use 200-250 pure kali. Кілограм використовують калі. Per hectare. And only sulfate and nitrate form. Never тільки сульфатні, нітратні форми, ніколи хлор. The best one is sulfate. Сульфат найкраще. Because onion has a lot of sulfate in its ingredient. Onion needs sulfate. Тому що what smelt in onion is sulfate. Тому що цибуля сульфати, і потрібно навіть для утворення тканин. Оцей запах, оцей активний, оцей запах сульфатів. Завдяки ним утворюється. But chlor is poison for onion. Але хлор це все-таки яд для. And if you can accept the chlor, use it, that is the best, especially for this treatment. Because kalium we use pre-planting, ми використовуємо до and later on in stage of bulbing. Because, і слідуюча стадія – це розвиток цибулини. Because kalium is most important for size and quality of bulbs. Калій, ви знаєте, у вас є досвід, що калій найбільш потрібен для якості цибулини. Not for leaves. Не для листа. Here is, because of germinating, kali helps to onion to improve resistance on cold and dry circumstances. Якщо ви вносите до посіву, то то рослина отримує стійкість до прохолодного періоду. І cold period and what else? Cold and dry. І навіть до сухого. So first 4 weeks is very risk to germinate as much as possible seeds out, but kalium helps to onion to improve resistance on dry. Калій допомагає рослині якраз проявляти цю стійкість. But later on in forming the bulbs, kalium helps to feed the bulbs, reduce the damage if you add
too much nitrogen and increase also dry matter. And on the end, that is symporium, what is smelt. Thank you very much, and if you have some questions, I would be glad to answer. Все зрозуміло? Все цікаво, дякую. Дякую знову. Спасибо. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.